Фотоохота. Птахи, що живуть поруч з нами. Роль птахів у житті і господарській діяльності людини визначається перш за все через їхні кормові або трофічні зв'язки. Більшість птахів приносять людям користь, бо знищують комах, гризунів та інших ворогів рослин, чим сприяють підвищенню врожайності полів. Знання птахів свого краю допоможе забезпечити охорону корисних, рідкісних, зникаючих видів, обрати шляхи найбільш розумного і раціонального використання багатств пташиного світу, зберегти світ пернатих не тільки для нинішнього, а й для майбутніх поколінь. Птахи дуже прикрашають і оживляють ландшафт населених пунктів, особливо взимку і навесні. Отже, мають деяке декоративне значення. Останнім часом птахи залишаються на зимівлю в населених пунктах. Вони потребують охорони, їх слід приваблювати в ліси, парки і сади.
Узявши в руки рогатку, зупинись і замислись. Чи не станеш ти причиною зникнення ще одного виду птахів? Допоможімо їм сьогодні. Завтра вони нам віддячать сторицею.